Ми йдемо додому. 2 травня на адміністративній межі з окупованим Кримом зберуться представники меджлісу, кримські татари, котрим довелося виїхати на материк, та небайдужі українці і вирушать пішою ходою на півострів. Дату початку маршу гідності мирної ненасильницької акції озвучив голова меджлісу Рефат Чубаров. За його словами, до ходи закликатимуть долучатися представників міжнародних організацій ОБСЄ, Парламентської асамблеї Ради Європи та НАТО, аби вони пересвідчилися, як насправді живе український Крим під російською окупацією. За 6 останніх років Кремль не виконав жодної вимоги ані Радбезу ООН, ані рішень міжнародних судів. Йдеться, зокрема, про скасування заборони діяльності меджлісу в окупованому Криму. Ми йдемо до себе додому. Ми переходимо адміністративний кордон. Кого ми бачимо з тими, хто піде з нами? Ми будемо запрошувати членів всіх національних делегацій міжнародних організацій. ПАРЕ, ОБСЄ, Парламентську асамблею НАТО, членів Європарламенту будемо запрошувати. Чому наша ціль? Деякі кажуть, що ми провокуємо ситуацію. Ми кажемо ні. Є рішення всіх міжнародних організацій, тільки заяв і рекомендацій, декларацій Генеральної асамблеї 6 за ці 6 років. В тому числі з назвою, що Росія агресор, а Крим окупований. Жодне з цих рішень, як я вже говорив, не виконується, бо міжнародні інституції позбавлені механізмів для ефективного вирішення своїх рішень. І ми кажемо тим членам цих поважних міжнародних інституцій, ми, кримські татари, громадяни України і інших національностей, ми хочемо посприяти вам, реалізувати вами ж прийняте рішення щодо Криму.